Давайте про цифри два слова. Тут є кілька джерел, які нам за вихідні накидали цих цифр. Отже, за даними естонської розвідки, впродовж останнього тижня російським військам вдалося окупувати близько 150 квадратних кілометрів на території Донецької області. А от Bloomberg пише, що російська армія протягом минулого тижня захопила більше території, ніж будь-коли у 2024 році за такий же проміжок часу. Чи варто акцентувати на таких цифрах, чи є вони для нас, ну давайте так, не буду давати оціночне судження, яке значення мають для нас ці цифри на сьогоднішній день? Ну, вони характеризують темпи наступу російських військ. Вони доволі суттєві в масштабах цієї війни, і на це можна звернути увагу, але то головне на території, головне люди, які ці території захищають, які воюють. Тобто, якщо ми будемо втрачати людей, то, відповідно, в подальшому шансів будувати ці території не буде. Головне зараз зберігати людей, оскільки ми бачимо, що Російська Федерація атакує переважною кількістю особового складу. І це є, скажімо так, ознакою їхніх наступальних дій, головною ознакою. Ну, ті процеси, які зараз відбуваються, це природні процеси на фронті і абсолютно вкладаються в норми ведення бойових дій на сьогодні, в сьогоднішніх реаліях? Чи дійсно те формулювання, яке з'явилося там минулого тижня від одного з українських генералів, що фронт посипався, можна застосовувати до цих подій? Ну, на мій погляд, я не буду сперечатися з генералом, оскільки це бойовий генерал, доволі поважна особа, але на мій погляд, це є емоційна, скажімо так, ознака. Тобто людина намагалася привернути увагу до тривожного становища на фронті. Воно тривожне, справді. Тобто воно доволі важке. І ця ознака, і ця характеристика про те, що фронт посипався, я думаю, що вона була спрямована саме на це. На те, щоб привернути увагу на події, які зараз розгортаються, а вони, ще раз хочу повторити, вони доволі складні. І доволі тривожних. Ну, прориву фронту нема. Тобто прорив фронту – це ситуація, коли ворожі війська просунулися десь на 20-30 кілометрів, зайшли в тил до тих угруповань, які ведуть оборону, загрожують оточенням. Ну, в такому разі це може бути або розгром цих угруповань, які ведуть оборону, або їхніх втеч. Цього зараз немає на фронті. Є відступ. Цей відступ Збройних сил України, сил оборони України, очевидно, може бути продовжений. Тобто я радив би приготуватися до наступних новин щодо відходу наших військ на певний діалка фронту. Але цей відхід не для того і є. Тобто це один з варіантів, один з видів ведення бойових дій. Відхід для того, зокрема, щоб запобігти оточенню розгрому. Тобто це, в принципі, буває таке на війні дуже часто. Ще одну версію, яку зустрічав, мовляв, генерал Марченко акцентував на цьому заради привернення уваги вищого керівництва до ситуації на певних секторах передової, і саме тому вжив настільки, скажімо, гостре формулювання. Ще трохи цифр, пане Денисе. В жовтні цього року російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України 2023 ударних безпілотника типу «Шахет» та безпілотників невстановленого типу, рапортує нам Генштаб. А МЗС каже, що Росія в жовтні запустила на 40% більше «Шахетів», ніж у вересні. Ми всі бачимо і навіть відчуваємо по тим повітряним тривогам, які стали значно довшими, по вибухам, яких стало більше, по загораннях від падіння осколків, яких побільшало, збільшення інтенсивності атак Російської Федерації шахедами. Це вони так до опалювального сезону готуються, намагаються виснажити наше ППО? Ну, по-перше, так, це виснаження нашого ППО, це ведення розвідувальної діяльності і розуміння, яким чином це ППО працює. Але ж там не лише шахеди, там є інформація про те, що окрім шахедів, запускаються дрони «Пародія» і «Гербера». Це здешевлені версії ударних дронів. Вони несуть у собі бойову частину. Вони несуть у собі оптичні прилади. Зокрема, так звана лінза Люнеберга, яка створює враження, радіолокаційне враження, імітуючи великий дрон, шахет. І це, знову ж таки, змушує нашу систему ППО збивати їх, реагувати на їхній політ. Хоча подальшому ці дрони просто падають на землю і переходять в категорію локаційних втрачених. Ви, мабуть, звернули увагу на те, що багато дронів характеристиках як локаційно втрачені. Це, очевидно, саме ці дрони. Тобто запускаються не лише шахеди, запускаються ці здешевлені варіанти.
зашивали літальні апарати. І це, знову ж таки, додаткові можливості для розвідки, додаткові можливості для того, щоб зекрутувати ППО. Тобто в цьому нічого хорошого теж немає. Але таке от збільшення кількості літальних апаратів, на мій погляд, зумовлено саме тому, що ворог почав запускати оці от дешеві борти, які не оснащені бойовою частиною, але виконують саме такі функції, які я вище зазначив. А ще читав, що стали вони літати значно нижче, що, в принципі, ускладнює їх збивання. Ще трошки цифр, знаєте, на цифрах сьогодні наше спілкування побудуємо. За час операції на Курщині від серпня 24-го року українські десантники завдали втрат противнику на майже 8 тисяч солдатів. Це дорівнює орієнтовно 15 батальйонним групам противника. Це прес-служба командування десантно-штурмових військ Збройних сил України нам повідомляє. 15 батальйонів – це дуже помітна цифра як для наших Збройних сил, але чи помітна ця цифра для Збройних сил агресора, і якою повинна стати ця цифра, щоб змінилася ситуація на полі бою на Курщині докорінно, щоб там якісь інші ми бачили події? Ви знаєте, ми зараз беремо Курщину як окремий театр військових дій, окрему ділянку фронту, так? Угу. Але ж таке питання може бути поставлено стосовно всього периметру російсько-українського фронту. На сьогоднішній день, за підрахунками Генерального штабу, загальні втрати ворога перевищили 700 тисяч особового складу. І де та межа, яка змусить росіян зупинити свій наступ? Це таке саме питання може бути поставлено. Так, значить, були величезні втрати. І на Курщині, зокрема, і загалом на фронті, але продовжують наступати, не рахуючись з цими втратами. Тому таке питання, воно підвисає для всього російського кризу. Ну і крім своїх, вони ще й чужих залучають. Головне управління розвідки цими вихідними нам повідомило, що за останній тиждень жовтня держава-агресор Росія перекинула до районів поблизу із Україною понад 7 тисяч солдатів армії КНДР. 7 тисяч стоїть на наших кордонах. Наш президент каже, що ми знаємо координати, де вони стоять, але вдарити по ним превентивно не можемо, бо не маємо ні потрібних ракет, ні потрібного дозволу. Ну, з ракетами, може, ще якось півбіди би наскребли, а от з дозволом велика проблема. Чому настільки нас в'яжуть по рукам і ногам, хоча б в цьому питанні? Це ж уже не якісь стратегічні об'єкти, за які там Штати можуть пектись. Це ж військовий контингент іншої країни. Ну, одночасно сьогодні була інформація про те, що перші військовослужбовці Північної Кореї потрапили під обстріл. Як факт була інформація така, ну, прослідкуємо, подивимося, які були наслідки цього обстрілу, от, і які результати він приніс. Стосовно дозволів по території Російської Федерації, ракетних дозволів, вбити ракети по території Російської Федерації, не буде цього дозволу, допоки не буде новий президент Сполучених Штатів Америки. Це вже абсолютно ясно. Ну, от, і чекаємо на результати виборів в США для того, щоб подивитися, якою далі буде політика Штаті стосовно України. Тобто це цілком повністю цього залишилось. Ну, залишились мало налічені години, можна сказати, до цього процесу. Тому справді якось більш зрозуміліше стане буквально. Ну, в нас є такі сподівання, хто його знає, як вибори там підуть. Може, там ще й 150 етапів перерахунку голосів в нас чекає. Хто його знає? Пане Денисе, я вам дякую за вашу експертизу. Дякую. Військовий оглядач Денис Попович був з нами цієї миті.